Київський окружний адміністративний суд дозволив проросійським сепаратистам проводити у Донецьку дводенний мітинг 15 і 16 березня. Феміда не задовольнила позов Донецької міськради про заборону мітингів, бо не знайшла ознак небезпеки. Тож сьогодні у Донецьку проходить мітинг на підтримку референдуму у Криму. Понад 3 тисячі проросійськи налаштованих активістів зібралися на площі імені Леніна, звідки мирною ходою пішли центральними вулицями до СБУ, де провели пікет. Вимагають звільнення самопроголошеного губернатора Губарєва. Сьогодні ж у Донецьку прощалися 23-річним активістом «Свободи». Дмитра Чернявського вбили 13 березня під час сутичок на площі Леніна. Хлопець помер у кареті швидкої від ножового поранення. Нагадаю, зіткнення сталися між учасниками проросійського мітингу та «За єдину Україну». Тоді постраждали 25 людей. Рідні і знайомі загиблого у жалобі. Мені дуже зараз тяжело, дуже. Це мій єдиний син. Я хотіла б сказати спасибо всім людям, хорошим людям Донецька за підтримку, за те, що не бросають в біді. Я сподіваюся, що в Україні все буде добре. Проросійські активісти настроєні агресивно. У них существують сформовані групи бійців, які навіть можуть не знаходитися в мітингу і вибігають з близлежащих територій по окончанию митинга. То есть непосредственно сам митинг ими во время его проведения ими, как правило, не атакуются. В основном атакуются люди, которые не успели уйти, когда уже начинает сниматься оцепление милиции.